Південна Каліфорнія у вогні. Пожежа випалила близько 40 гектарів трави та чагарників уздовж річки Санта-Клара. Через займання довелося евакуювати два парки розваг. 9 людей шпиталізували із симптомами отруєння газом та з легкими опіками. Наразі пожежники зупинили просування вогню, натомість виникли ще два осередки займання. Вогнеборці поки що контролюють їх лише на третину.